Добочанської громади. Там облаштували 21 стаціонарний пункт і за потреби розгорнуть додаткові. В одному з них, до речі, побував наш колега Влад Величко. Давайте подивимося його матеріал. Знаходимося дійсно ми зараз у самому місті Буча, а саме на вулиці Ямстремській, 8А, де знаходиться реабілітаційний центр. Дивіться, у вигляді такому, як пункт обігріву, цей центр працюватиме цілодобово, але одна дуже маленька така ремарочка, він працюватиме виключно для чоловіків. Але ще у Бучі є благодійний християнський фонд, який знаходиться на вулиці Києво-Мироцькій, 86, і от він вже працює виключно для жінок. Ось ця кімната, як ти запитав Сергію, це, власне, кімната для навчання всіх тих, хто знаходиться в цьому центрі. І, власне, тут, якщо ви прийдете до пункту обігріву, тут можна прочитати книгу, поспілкуватися з кимось, я не знаю, зіграти в якісь настільні ігри і провести свій час із користю. Але тут не єдина, власне, ця кімната, в якій можна з користю провести час і взагалі зігрітися. Тому що, окрім того, що у цьому центрі реабілітації у них є котельня, вона працює на дровах, тому тепло тут буде завжди, як то кажуть, аби були дрова. Окрім цього, що просто, наприклад, в тій кімнаті почитати книжку, тут ще й можна зігрітися фізичними активностями. Ось ви можете бачити, тут є справжній величезний, ну, такий доволі повноцінний спортзал, де є різні грифи, різні станки, і тобто тут займатися спортом можна таки досить навіть, якщо немає ніяких абсолютно умов, ну, тільки приходьте, щоб було бажання. А після занять спортом, або ж навіть просто, якщо ви відвідаєте в разі відсутності, не дай Боже, звичайно ж, комунікацій, сюди можна прийти помитися, сюди можна прийти побритися, попрати свої речі. Тобто центр запрошує всіх, це все абсолютно безкоштовно. Дадуть і бритву, дадуть шампунь, станок бритвений, тобто все, що потрібно для особистої гігієни у разі, звичайно ж, потреби. Ну і цей центр вже не один рік співпрацює дійсно з Бучанською міською владою. Ми вже більше 5 років співпрацюємо з містом і являємося пунктом обогрєва в холодне время года. К нам люди можуть прийти завжди, в любое время суток, ми круглосуточно працюємо, можуть прийти, согреться, попить чаю, покормимо їх, вони можуть відійти від внешнего мира і можем полечить, какие-то принять могут ванну, душ, побриться, помыться. У нас есть люди, которые всем этим могут сделать, заняться. Тут дійсно буде чим зайнятися. Також тут ось є, наприклад, кімната, де ви зможете прийти покласти свої речі, переодягнутися, перевзутися. Одразу на вході зустрічає, тут є ще одна така кімната. Тут вона, до речі, одразу біля батареї. Тут із палетів зробили такий імпровізований такий стільчик. І тут є де посидіти, дійсно, зіграти в якісь настільні ігри. І, звичайно ж, одразу чим ми всі звикли грітися навіть у найлютіші морози. Це, звичайно ж, кава, чай, гарячі напої, ну або просто, як то кажуть, тобі холодно, бо ти не поїв. Як сказав пан Віктор, тут зможуть і напоїти чаєм, і смачно покормити. Ну і, власне, ви точно не пропустите кухню, тому що вона знаходиться одразу, заходите до реабілітаційного центру, і по правій стороні знаходиться ось така кухня. Тут є холодильники, є чайники, є взагалі ємності для кип'ятку, тобто тут можна зварити собі поїсти, можна просто вже приготоване щось з'їсти, якщо буде така нагода. Ну, звичайно ж, для всього цього головна умова, аби були дрова, тому що тут котельна на вулиці, яка функціонує, вона отоплює взагалі все приміщення. І, звичайно ж, як каже пан Віктор, є дійсно такі маленькі перебої з електроенергією. Тому, якщо хтось хоче допомогти тим, хто допомагає людям, ну, думаю, вони б точно не відмовилися в допомозі придбання генератора. Ну, і якщо ви захочете дійсно випити гарячого чаю або ж позайматися спортом у випадку такому, якщо будуть відсутні комунікації, то тільки у одній Бучі є 21 пункт обігріву, і один із них ми вам щойно показали.